Андрій Кондратюк. Новели нашого хутора. Роман-есе, повісті, оповідання. Видавництво «Український письменник», Київ, 1999 рік. Читає Галина Шумська. Андрій Іванович Кондратюк – сучасний український письменник, прозаїк, літературознавець. Народився 6 травня 1938 року на хуторі Отраже Березнівського району Рівненської області. Автор роману «Важке прозріння» та книжок оповідань про квіти і дерева з вишневого саду. На горі сосна золоторясна. Упорядник тематичних збірників про природу «Лісова скринька» та «Уклін землі». Українською мовою переклав у співавторстві роман аргентинського письменника Альфредо Варели «Темна ріка». Літературознавчі статті Андрія Кондратюка друкувалися в українській, російській, білоруській, казахській, киргизькій, туркменській, узбецькій, башкирській, тувинській, комі періодиці. Лауреат літературної премії «Благовіст». До нової книжки письменника входять роман-есе «Новели нашого хутора», повісті й оповідання. Довколишній світ у творах автора повен вражальних поетичних знаків, які у своїй повсякчасній пульсації випромінюють у людську душу високі з'яви краси, джерела благісних станів навколишньої гармонії. На жаль, унаслідок суспільно-політичних умов та людської діяльності всі поетичні знаки розхитуються і руйнуються, кладучи в душу людини, передусім у душу митця, відчуття незахищеності й дисгармонії. До книжки увійшли як ранні, так і твори прозаїка, написані останнім часом. Перед заходом сонця. Миттєвості. Цей момент я бачив у житті тільки один раз. Але він дуже часто пригадується мені. І тоді в уяві відтворюється картина. Ранньої тихої осені перед заходом сонця я приїхав у невелике гірське містечко біля Карпат. Посередині містечка – озеро. Розповідали, як брали колись хлопців у рекрутчину, то увечері сюди приходили їх кохані і на самоті проливали сльози довгої розлуки. Тому й озеро глибоке, а вода в ньому чиста й прозора, як щира дівоча сльоза. Озеро обідком охоплюють алейки. Тут ростуть клени, біля акації, бузок. Дорогою від вокзалу я повертаю в алейку і сідаю на лавці перепочити. Навколо гарно і тихо. Так гарно буває тільки ранньої осені, коли світло окутує землю прозорою хустиною з позолоченими бережками. Так тихо стає тільки перед вечором, коли все у природі замовкає. Я сидів один. Мимо не проходили люди, бузок і акації стояли насторожено, мов почубились між собою, а клени зрідка кидали на них свої воскові листочки і заспокоювали. Нараз у глибині алейки щось зашаруділо. Я озирнувся і побачив, стежкою котилася коляска. У ній сидів чоловік, без обох ніг. Правою рукою хитав педаль, коляска рухалася. Спереду йшов великий сірий собака. Раптом коляска зупинилася. Пес скочив чоловікові на руки. У чоловіка було широке землисте обличчя, великі мовчазні очі і міцні загрубілі руки.
до свого обличчя. Потім вони дивилися на озеро, в якому купалося червоне сонце. Воно завжди вмивається свіжою водою перед тим, як іти на спочинок. Пірнає у глибину. На дні його тіло більшає, пишні коси гойдаються у прозорій воді червоними променями. Потім сонце згортає із землі прозору хустину і лягає спати у тому місці, де озеро єднається з небом. Тут ще якийсь час видно золоті бережки від тої хустини. Це дуже дивна і світла картина. Чоловік і собака дивилися довго, а з двох пар очей зирнула незрозуміла мені таємничість. Я теж глянув на захід. Обернувся, коли сонце вже викупалося. Переді мною вже не було безногого. Коляска поволі котилася алейкою. Але чого вони так довго дивилися, як у прозорій чистій воді купалося сонце? Чого вони дивилися разом і про що вони думали? Наступного дня було тепле сонце. Я зустрів безногого у маленькому провулку. Чоловік хитав ручкою педалі, і коляска рухалася. Попереду йшов пес. Біля невеличкого будинку обоє зупинилися. Мабуть, це їх дім. Я хотів підійти до чоловіка і про все розпитати, але не наважився. Тоді я спитав про інваліда старенького дідуся, котрий сидів у сусідньому дворі. Він підняв голову і глянув вицвілими маленькими очима. «У війну те сталося». Старий знову опустив голову донизу. З маленьких очей на рідку сиву бороду капали сльози. Я не допитувався, що сталося у війну. Тихенько відійшов, а старий не почув. Бо так і сидів з похиленою в жалобі головою. Я часто згадую той момент. Тоді бачу картину. Двоє пар тихих, світлих очей уважно проведжають сонце на сон. 1961 рік. Світло лісів. Містечко виростає з лісів. Дубові гаї в притул підступають до околиць, а окремі дерева поодинці й купками розмістились по вулицях поміж дворами. До міського автобуса ліс увійшов у образі дівчини-кондуктора з шкіряною сумочкою через плече, з пишним волоссям кольору сухої вистояної осоки, з рухливими очима, двома блакитними квіточками льону. У світері під колір соснової кори. Біла спідничка з зеленими візерунками засіяна. Здавалося, сама природа нарядила дівчину в найяскравіші барви, споряджаючи її межелюди. Дізнавшись, що я хочу побувати в лісі, квіточки сколихнулися. Одна з них – немов відірвалася і впала десь біля мого серця. «Ліс недалеко. Ми щогодини там зупиняємо автобуса». Садиба лісництва тином обгороджена. З двох сторін тополями і ялинами обсаджена. А далі – ліси. Соснові, дубові. Ще далі – осикові і березові перелізки. Тут завжди чисте повітря і повно світла. Зимою, влітку, восени, вдень, надвечір, а особливо...
тихо-тихо. Тумани у видолинках над озерцями то густішають, то прозорішають. Небо зверху світліє, світло відпускає срібні струни. Вони торкаються верховіть дерев і будять пташок. Пташині згуки кидають інші струни, звукові. Такі тонкі, що навіть у прозорому повітрі ледь-ледь вловимі. Струни ростуть, натягуються, пробиваються у гущавину. Ось торкнулись молоденької осики. Застидались, залопотіли листочки. Струни кінчиками зачепилися за гостре лезо осоки. Від здригу впала крапля роси. У траві комахи розбудились. Посеред неба хмарка вже обгорнулася червоною наміткою, а захід ще ховає рештки недавньої темноти. А схід уже зарум'янився у радісному тремтливому очікуванні. Перед великою переміною все насторожилось. Хвилина, друга, потім секунди, і от перші сонячні гінці пронесли зовсім низенько над деревами, труснули срібними ковшами, скропили все сутнє золотою водицею. І вже не відрізнити сходу від заходу. Земля покірно скорилася сонцеві. Його пучки руки вже владно обіймають соснові стовбури. Ті не пручаються, а осміхаються мідною корою. Світлі плями закрадаються до гущавин і спокушують кущі, що притулились у найбільш потаємних кутках. Соняшні зайчики нишпорять у ворохах торішнього дубового листу. Дзеркальце озерної води бренькнуло і зсунулось сиве покривало. Заблискотіло. Незабаром сонце вибилося уже на дві п'яді вище дерев, якщо дивитися зсередини галявини. Ліс розцвів у повні, як жіноча краса у молодої матері. У цій порі світлої прозорості вже досить, щоби кожна травинка, кожний сучечок і найменша комашка яскраво виявили свої обриси й колір, свій звуковий і духм'яний тембр. Струни бринять, світлові, звукові, струни бару довшають, витягуються, згодом світлові ширшають, витісняючи звукові й кольорові. Тому десь у півдні барви квітів, трав, дерев і дорожнього піску трохи бліднуть і губляться. Лише надвечір прозорість оновлюється. Знову тихо стелиться лісове світло. Це звичайне сонячне світло, яке пройшло через стотисячні трансформатори поселенців лісового царства. Воно присутнє тут завжди. Навіть тоді, коли сонце спить, обклавшись хмарками. А в лісі надзвичайно прозоро. Лісове світло добре, спокійне, лагідне. Якщо воно хоч на хвильку торкнеться вашого обличчя, слід залишиться неодмінно. А є ж люди, що п'ють його, те світло, постійно. На дорозі посеред галявини стояла підвода. Сиві коні спокійно жували сухе сіно з конюшини. З-за дерев вийшла людина. Великі й спокійні очі. Великі
лісник. Вітаємось. Запрошую сідати. Обіцяю підвезти. Їдемо. Знайомимось. Назвався Степаном Васильовичем. Дідом Степаном. У діда на обличчі рум'янець. Правда, старечий, але рум'янець. Здається, з його широких плечей проростають молоді дубки. «Молодий, кажете?» – усміхається. «70-й!» Ліси не дають старітись, а світло зморшки розправляє. Сидимо на оберемкові сіна. Воно пахне вощиною джмелів. Коні тягнуть вірно, нога в ногу. Колеса ведуть тиху мову з коріннями і сухими гілками на лісовій дорозі. Мовчимо. Дід Степан говорить рідко. Видно, він має свою потаємну розмову з деревами. Біля дуба над дорогою зупиняємось. Під дубом могилка. Лісник тихо. Тут у війну вояка поховали. На мого старшого, що не повернувся з Німану, схожий був. А лісові довірили прах вояка охороняти. Вічно охоронятиме. Весною могилку квітами обсадить, ранками росою скорпить. Вітер дихне, дуб журну симфонію виведе, поминки справить. На горбку дівчата ялинові саджанці сапками розпушують. Підходимо. Першою кінчає свою загінку та, котра посередині, Марійка. Хутенько обертається. Гарна. То нічого, що її руки вібрали надмір сонця і трошки загрубіли. Зате лице рум'яне і рівне-рівне. Очі – два озерця. Прозорі-прозорі і глибокі. Аж до самого серця. Певно, на самоті серце пісню виводить про милого, який ще не зустрівся. Він стрінеться. Скоро. Вона чекає його на узліссі. І той, кому пити з цих озерець лісову ріку, буде найщасливішим. Ночуємо у хаті край лісу. Люди тут устають рано. На столі вимальовуються обриси грибкової ляльки і гарно переплетений томик Шевченка. З дерев'яної рамки хати озирають вишиті очі нашого великого Тараса. Світлішає. Лісник умивається холодною водою, і тільки тепер бачу, які у нього ще дужі руки та плечі. Старенька господиня щедро частує нас свіжими печеними грибами. Знову ліси. Йдемо, їдемо. Говоримо і мучимо. Потому дід Степан веде коней на спочинок. Прощаємось. Своєю міцною шкарубкою рукою тисне мою. Зникає таємничо, як таємно і вийшов учора з-за дерев. Великими світлими очима щиро кладе посередині мого серця щось загадкове і приємне. Залишаюся біля озерця край лісу, надвечір'я. Тихе світло, струни барв густішають, предмети чіткі, прозорі. Видно, як поміж деревами летять пташки. Сідаю на траву, внизу озерце, по краях осока, посередині багнуть.
Здається, звідти вилізти не можна. Нагадує відому картину Левітана. Наостанку я нарвав пучок лісових квітів. Серед них осока, що по краях озерця, папороть і гілка хвої. Букет пахне грибами, сонцем, сосновим корінням, лісниковою рукою. І ось я знову в автобусі. Та ж сама кондукторка із шкуротяною сумочкою. Люди у електричнім світлі сидять відсторонено, і тільки срібні монети. Дзень-дзень, як передчуття міста. 1962 рік. Малий Павлусь. Образок. Якщо рахувати з весни, хлопцеві вже 11-й. Йому пошили новий костюм з блискучими гудзиками. Літами він ніби й не маленький, а зросту карликового. Від землі вже 2 роки навіть на 5 відірватися не може. Є у хлопця ім'я – Павло. Татка сусіди звуть дядьком Романом. І обоє є Кравчуками. А що з того? Павлика Кравчуком називає тільки вчителька. Павлусем кличе тільки мама. І більше ніхто. За малий зріст ровесники прозвали хлопця недорістком. Ну це ще він стерпів би. І це ще півбіди. Ну який він недорісток? У нього жилові руки і прудкі ноги. Павлик наздожене найшпаркішого однокласника. Але є інше горе. Всі у селі дражнять Павлуся ще й Рудим. Оцього вже стерпіти не в силі. То правда, хлопець рудий. Голова ніби з міді виточена. Червоне обличчя бурими плямами скроплене. За цими плямами і сірі очі теж здаються бурими. Якщо вірити Павликовому обличчю, то на світі ніколи нема ні осені, ні зими, завжди весна. Ну, правда, влітку руде волосся на сонці вистигає у колір пізньої житньої стерні, а кличка Рудий залишається повсякчас і повсюдно. Навіть Петриченків Грицько, він тільки минулого року в школу записався, вийде на дорогу і «Лизий, Лизий!» Відлупцював раз Павлусь його вербовим дубцем. Грицько відбіг на кроків 10, рюмсає, кулачками очі тре. З-під носа бульки на губу капають. А потім лівим оком блись і знову «Лизий, Лизий!» Ну що такому скажеш? Ну треба ж уродитися рудим. Є чорні, білі, їх ніхто не чіпає. А бібліотекарка Ліда навіть чорне волосся на руде перефарбувала. І теж нічого. Лідою продовжують звати. А нащо йому той Павлусь, коли тільки мама його так і зве? Ні, несправедливий цей світ, міркував на самоті хлопець. І от, у неділю Павлик стояв у бібліотеці і розписувався за книжки. По радіо передавали новину. «Павло Романович!» Першою шарпнула за лівий рукав хлопця бібліотекарка Ліда. «Тезка твій, Павлику!» Павлик вийшов на вулицю. Зустрічали ровесники, однокласники, і кожний: «Тезка, чув? Чув, га? Павлику! Павло Романович!» Павлусь щиро усміхався усіма бурими плямами свого обличчя. У цей день його ніхто не назвав рудим. 1962 рік.
гостинці від лисички. Зимовими вечорами ми лежали з братом на печі і грілися у просі. Відкривалися темні і сінішні двері, і в хату входив у білій сніговій бурці татко. Він щойно привіз дрова з лісу. З торбинки виймав шматок перемерзлого хліба і подавав мені. «Це лисичка тобі подарувала». Частку хліба я з'їдав одразу, а другу частку висушував на сухаря. І зберігав доти, поки татко знову не привозив з лісу гостинця. У ті дні я жив лісом. Я багато думав про гарну, добру і щиру лисичку, яка так щедро за малих дбає. На самоті радився з нею думками. А ночами мені снилася снігова хатина серед лісу, де вона, лисичка, живе. Я згадував цю хатку завжди, коли їв випечений матір'ю хліб. Бо той хліб мав запахи лісового гостинця. Щось тут є схожого. Аж одного дня піднялась завіса над моєю загадкою. «Дурненький!» – розсміявся старший братик. «А я щось знаю!» І розказав. Лисичка не щира і не добра, а хитра й підступна. Вона краде курей, але не дає мені гостинців. То татко не з'їдає, а дарує мені частку того хліба, який мамка поклала йому у торбинку, споряджаючи до лісу. Ввечері повернувся батько. Вийняв з кишені скипку мерзлого хліба. Але я не взяв її. Я плакав. Я прокляв той день. Нащо? Ну нащо, га? Ну для чого було розкривати мою таємницю? Я хотів би завжди думати про гарну і добру лисичку, радитися з нею. І хай би звичайнісінька скипка хліба для мене вічно пахла гостинцями і лісом. Правда, по тому я ще часто бачив у сні снігову хатку посеред лісу, де жила лисичка. Але то був сон. І тільки-но я розплющував очі, хатинка ховалася за деревами, а лисичка десь нечутно вмирала. Смерть сосни. Вона жила край лісу, біля дороги. Тут зупинялись подорожні. Сосна була високою, стовбуристою. Але не це подивовувало людей. Сосна була гарною, золоторясною. У неї був рівний-рівний і золотий від надміру сонця стовбур. Внизу тільки дві бурих корини, і зверху тільки однісінький темний сучечок. Все ж інше, аж до гілля, одна позолота. Такого гарного стовбура ніхто не бачив, бо такої гарної сосни не було у всьому лісі. Сьогодні ранком я йшов у ліс. Певно, вчора пролітав бурелом, бо посеред дороги лежала сосна. У п'яти місцях тріснув стовбур. Із його легенів висипалося чорне порохно. Я придивився. Циліндричний обідок тоненький, а все інше згноєно. Мабуть, вона довго і терпляче мучилася. А про це ніхто не знав. Стовбур, бо...
Тільки дві бурих корини внизу і один однісінький темний сучечок зверху. Аж тепер я помітив, що у цих місцях є різко виявлені рани. Коли сосна стояла, рани були ледь вловимі, і люди не бачили їх. Але раз гниль вже виповзла назовні, спинити її ніхто і ніщо не в силі. Зітреться соняшна позолота, згине краса. І чим тоді усміхатиметься людям? Чим радуватиме їх? Ранами? Ні, вона цього не хотіла. Людського жалю вона уникала. Вона, певно, багато літ стерплювала нестерпні болі, від яких зітерлися річні кільця, і на порох перетворилася смолиста деревина. А в неї вистачало сил щодня сміятися людям рівною золотою талією стовбуром, дарувати їм красу і радість. Лише дві бурих коринки і тільки один темний сучечок. Що то значить непомітне? Сосна сконала красивою. Подих осені. Середина серпня. Надвечір вертаюсь із лісу. Пахне димом. Хтось розклав вогнище і палить цьогорічний дубовий лист. А хто ж то так рано насмілився? Тим листом ще дерева обрані. Ще й сухого його нема. І палити не час. Озираюся. Вогнище ніби ніде не видно. А дим є. Внизу луги у ріденьку сіру одежину задяглися. А щось тут не те. Хтось то злегенька пожартував зі мною. Бо вчора ще диму не бачив і запаху не чув. Я зітхнув. З мого рота вилетів маленький клаптик сірої намітки. Щось, а що не помітив, схопило цей клаптик і понесло на лужки. Пришило його до подолок своєї сестриці. І намітка стала довшою. Прислухався я і почув. Дерева зітхнули теж. І пташки, і комахи, і осока теж. Легенько так. Пригледівся, і всі ми дихнули шматочками ріденької сірої тканини. Ми дихали осінню. І це осінь порозвішувала над лугами легенькі намітки. Але де ж то вона вогнища розклала? І де то назгрібала сухого цьогорічного дубового листу? Так рано, в середині серпня. І запалила. 1962 рік. Голуба коляска. Етюд. У середині короткого грудневого дня не стало вітру. Він стомився і заснув там, де його застала знемога. На зморшкуватих стовбурах лип, просто посеред вулиці, біля розмальованих морозом вікон. А вітер дрімав на хлопчиковому обличчі. Хлопчик був маленьким і сидів у голубій колясці, що стояла біля перехрестя наших вулиць. Хоча червона стрічка і зв'язувала його із держаками коляски, хлопчик не
щоб не розбудити вітру, який прикляк на свіжорум'яному пухленькому лиці, розтулив мокрі вії і великими очима дивився, як падає сніг. Сніжинки були великі, спокійні і мрійливі. Вони летіли тихо-тихо, бо теж боялися, щоб не прокинувся вітер. Він згорнувся калачиком і спав на тонких сніжинкових крилах. Певно, це для них був чималий тягар, бо окремі сніжинки втрачали рівновагу, переверталися і сторч падали на землю. Люди йшли нечутно, бо недобре ж таки колошкати вітрів сон. Сніжинки зволожували людські обличчя свіжістю і рум'янили їх. Люди у тихому снігопаді виглядали врочистими і гарними. Такими гарними вони бувають у спокійному літньому сонці. Спочатку хлопчик сидів самітно. Потім хтось схилився над коляскою і спитав: «Хлопчику, а де твоя мама?» Малий мовчав. Потім зупинився ще хтось, і ще. Поспитали: «Синку, де ж твоя мама?» Хлопчик не зводив очей із сніжинок. Зібрався гурт. Підійшов і я. «А може, тебе залишила мама, хлопчику?» Він не відповідав. Марія Семенівна, котра працює у магазині продавцем, яку сусіди вважають скупою і відлюдькуватою, раптом знімає зі своєї голови хустину і укриває хлопчика. «Може, тобі холодно, синку?» Її очі випромінюють світло і яснішають. У вчителя Степана Івановича завжди жваві нервові рухи. Він не йшов, а летів і ніколи не мав часу. Тепер Степан Іванович радиться з людьми. Може, його взяти до чиєїсь квартири, а рідні потім знайдуться? Навіть у мене міг би перебути. Ну, хіба не догледжу? Вчителеве обличчя стає заклопотаним. Рухи повільнішають. І він нікуди не поспішає. Міліціонер, що стояв на перехресті, був вередливим. Він ніколи не залишав поста, і жодному перехожому під його пильним поглядом не вдавалося непомічено перейти вулицю у недозволеному місці. А зараз він підійшов до людей і каже: «Чого ви всі зібралися і надокучаєте йому? Я ж тут чергую, і якщо ніхто не прийде за малим, не дам йому загинути». А хлопчик не зводив очей з великих сніжинок. З будинку, що навпроти, вийшла жінка. Голуба коляска скрипнула свіжим снігом. Хлопчик усміхнувся матері і людям. І люди розійшлися. 1962 рік. Зорі. Небо пильно дивиться на нас зорями. Зоряного липневого вечора зорі дивилися великі й маленькі, як очі у людей. І вони теж мали вії. Вії здригалися, тихенько погойдувалися і видовжувалися. Тоді зірки більшали, ставало світліше. Я казав: «А зорі – це небові очі». От і ні. Зорі – це людські душі. Кожна людина має свою зірку. Розумієш? – говорила вона. А коли хтось народжується, то тоді на небі з'являється ще одна маленька зірка. Правда?
По дорозі під ногами лунко хруснула суха вербова гілка. Вона здригнулася і крадькома глянула на небо, а потім жахно заплющила очі. Я бачила, як з неба полетіла зірка. Кажуть, що в цей момент вмирають люди. Я не хочу цьому вірити, але сумно, коли падають зорі. Як поховали мою маму, то увечері через все небо летіла велика зірка. Йду додому пізно. Уже співає наш півень. В голові думки про зорі й про людей. Двір переходжу нечутно. Тихо відчиняю двері у повітці. У хаті наші мати, і я не хочу їх будити. Я лягаю на оберемкові сіна у клуні, вкриваюся рядном. Тут досвідками сплять батько, коли вертаються від коней. Лугове сіно шелестить і пахне вущиною джмелів. Крізь маленьке віконце у клуні бачу зорі й стріху хати. У хаті мати. Мої думки про них. Невже я так тихо пройшов через двір, що вони не чули? Мати завжди чують мої кроки. Вони розказували якось, що маленьким я любив лазити у дуплисті липі на вигоні. Коли липу надвоє розітнула бомба, злякалися, що там вбило і мене. Мати вже плакали, а коли моріжок на дворі залопотів, вони одразу відчули, що це мої кроки. Зраділи і вже потім глянули у вікно. І коли по тому згодом я пізно вертався додому, то не стукав у шибку. Мати слухали мої кроки і йшли хутенько відчиняти двері. Вони не спали, поки я не вертався додому, і прислухалися до моїх кроків. Вони несповна спали, коли я був у близьких чи дальніх мандрах. Вони пам'ятали кроки 5 моїх братів. І також несповна спали, коли їх не було вдома. Місяцями і роками не чути було наших кроків біля рідної хати. А вони не спали. Вони сторожко слухали далекі й близькі дороги і стежки, якими відлунювалися наші ноги. Тоді вони хотіли б бачити хоч жменьку землі з тих доріг і стежок, чути її запах. Від недоспаних ночей і років у нашої матері посивіло волосся, і маленькими і худими стали руки. Зараз вони немічні і часто слабують. Біля їхніх очей оселилися недоспані ночі, і мати не можуть спати пізньої пори. Важко їм. Хіба вмирають матері? Але чому вмирають люди? Тоді їх землисті неживі обличчя обкладають вінками з квітів. На могилах щовесни теж цвітуть квіти. А недільними і святковими ранками сюди приносять вінки. Ми не приглядаємося, як вмирають квіти. Думаємо, що вони вічні, і ними увічнюємо людей. А зорі? Чому вони падають? Біля вашої могили, мамо, також будуть квіти. Але поки є я, ви не вмрете, бо ви – це я. А я – це тільки 6-та ваша частинка.
з неба зірвалася і, похитуючи віями, летіла просто на нашу хату велика зірка. Стало страшно. Може, це материна зірка? Прислухався. У хаті темно і тихо. Значить, ні? Бо коли вмер мій малий племінник Сашко, то вночі посеред хати світилася лямпа і голосно плакав брат. Трохи заспокоївся. Хочу заснути, але довго не засинаю. Під голову вмостився клубок тривожних думок. Тривога завжди не дає мені спати. Уже світає. Скоро від коней повернуться батько. Повертаюсь, лягаю на правий бік, згортаюсь калачиком і заплющую очі. Не засинаю. Лічу до 100, а потім ще і ще. Теж не можу задрімати. Хочу заснути, але не сплю. Дивлюся у віконце. По обидві сторони перегородки у віконній хрестовині бачу 2 зірки. Впізнаю. Одна її, а друга моя. Але чого вони так близько? За перегородку зачепилася 3, зовсім маленька. Вона хитається і погрожує зірватись, але не падає. Я тихенько посміхаюсь. 2 зірки мерехтять і зближуються. Потім зливаються в 1. Я засинаю. 1962 рік. Вона любить світло, сніг і сонце. Вродлива і лагідна, водночас задумлива і весела, тиха і щебетлива. Я хотів бачити її такою і гадав, що вона має світитися усією красою у найрізніших її виявах і краплинах. Я жадав стрінути її, але довго не зустрічав. Бо вона з кимось стояла у воротях мого будинку і комусь задумливо заглядала в очі, а з іншими щебетливо бігла моєю вулицею і жменями сипала у його обличчя сніг. З високим кокетливо сміялася біля клена над моїм вікном, а потім покірливо ховала свою голову на його грудях. Я вимикав у кімнаті світло, схилявся на підвіконник і довго дивився за вікно. Там я бачив її кожного вечора. Деколи виходив на вулицю, приглядався до неї зблизька. Але коли вона озиралася, то на мене дивилися очі чужі, а не її. Тоді я йшов у кімнату, знову спирався на підвіконник і довго дивився за вікно. На серці ставало трохи заздрісно. Чому її знаходять інші, і чому до цих пір не можу стрінути я? До кімнати увійшов Василь, і його голосом заспівали шибки. Красуня з сусіднього міста, а це її подруга. На мене глянули великі сумні очі з фотокартки. Бери адресу і пиши. Я беру адресу і пишу. Я пишу, що люблю музику, світло, сонце, сніг. Через тиждень мені принесли світлого конверта з голубою квіткою, скропленою білими сніжинками. У неї нерівний, але рішучий почерк. Мені чомусь здається, що таким почерком володіє